Красноград святкує День Незалежності. У вишиванках усміхнений і патріотичний. На святковий концерт красноградці збираються завчасно – поспілкуватися, відпочити. Особливо багато на головній площі міста дітей. Вони бавляться на атракціонах і радіють. А дорослі хоч і з радістю, але й сумом водночас кажуть. День Незалежності України сьогодні набув іншого змісту, ніж кілька років тому. Люди стали пишатися тим, що вони українці, але гарний настрій багатьом затьмарює конфлікт на сході України. Звісно, не хотілося б, щоб була війна. Ну, я думаю, вона скоро закінчиться і наша Україна буде процвітати. Так що я желаю всім, і особливо тих, хто зараз в тій далекій точці від нас, я їм желаю, звісно, мирного неба, і щоб швидше це закінчилося, щоб вони повернулися в свою сім'ю, і діти їх побачили, і всього самого найкращого. І я вважаю, що вся Україна нас достойна жити добре і був везде мир. Красноградці кажуть, почали більше цікавитися історією України. Чекають прийдешніх виборів у місцеву раду, хоча бідкаються. Гідних кандидатів у депутати в Краснограді ще треба пошукати. Хочуть, щоб це були місцеві люди, які знаються на проблемах міста і району. Одні будуть обирати їх за партійною приналежністю, для інших головне, щоб у кандидата була гарна репутація. Красноградці чекають від майбутніх обранців збільшення робочих місць, облаштованих дитячих майданчиків, вирішення житлово-комунальних проблем і цікавих культурних заходів, які гуртують людей, об'єднують. Життя на Україні повинно бути, я вважаю, не таким, як зараз. Країна дуже багата всіми ресурсами, і люди дуже такі доброзичливі, роботящі. Ну, я завжди придержувалась такого мнення, що Україна повинна бути незалежна. У День Незалежності України об'єднав красноградців святковий концерт. Організував його генеральний директор одного з найкращих агропідприємств району Євген Третьяков. Я цим горжусь, тому що все-таки це наш город, це наш район, в якому нам жити, і діти мої тут живуть. И мама моя здесь живет, и бабушка здесь живет, и родом я отсюда. Поэтому все, что мы делаем здесь, мы делаем для того, чтобы завтра было лучше. Для мене, як для мешканця Красноградщини, так же важливий, як і для жителів всієї України. Бо День Незалежності – це показник соборності, вільності України, це показник свободи думки нашого народу. Концерт нагоди Дня Незалежності у Красноградів котре довів – козацькому роду нема переводу. Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте. Раз, два, три, калина, чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина, чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Привітати красноградців із святом прийшло на головну площу Краснограда керівництво обласної ради, району, міста. Вони відзначили найуспішніших спеціалістів району та найактивніших волонтерів, вручили подяки і грамоти. Дуже приємно замітити, що сьогодні тут на площі дуже багато людей. Задумайтесь на секундочку, 24 – це багато чи мало? Наверное, це слишком мало для того, щоб говорити о том, що щось вже достроєно. Ну, помните о том, що мир начинается с каждого из вас. Молодая страна, у которой огромная перспектива. Поэтому не хочу занимать долго времени. С праздником вас! Любите, верьте, живите и стройте завтра только вместе. На святковому концерті свої співочі танцювальні таланти продемонстрували найкращі фольклорні колективи району і обдарована молодь. Дівчата із танцювального колективу «Крапелька» запалили публіку грайливим слобожанським танцем «Плескач». Фінішував святковий концерт до Дня Незалежності у Краснограді яскравим і запальним фаєр-шоу і дискотекою.
все село і не тільки. День Незалежності України в Однорубівці на Золочівщині відзначають весело і дружно. З кожним роком село Однорубівка стає все чепурнішим. Завдяки турботі голови фермерського господарства «Альфа» Віктора Білінського. Свято проходить на високому рівні, так як у нас сьогодні побудована нова сцена, капітальна, красива. У нас зроблена реконструкція парку нашого, там де у нас фонтан. Зроблені красиві дорожки, висаджені красиві квіти. І тому народ сьогодні задоволення прийшов на це свято. Хочу подякувати за те, що в нас зараз робиться в селі, нашого депутата Харківської обласної ради, голови фермерського хазяйства «Альфа» Білінського Віктора Івановича. Він робить все можливе для того, щоб підняти дух людей, щоб допомогти їм в тяжку хвилину. 24 серпня однорубівці вирішили поєднати в одне свято три знаменні дати – День Незалежності, День українського прапора і День села. Розпочалося святкування із забав для маличі. Безкоштовні атракціони, морозиво, напої. Діти веселилися до схочу. Але й дорослі отримували задоволення не менше. Вони співали, підтанцьовували на концерті і просто раділи, що для них у цей непростий час організували таке чудове свято. Дуже вдячні Віктору Івановичу, тому що у нас кожен рік свято на День села, і завжди він багато уваги приділяє. А зараз же в нас взагалі яка красота, подивіться. У нас усе відремонтовано, і дороги ремонтуються. Фонтан красиво зроблений. Був мій внук, живе в Харкові. От так пішли на фонтан, а він каже: «Бабушка, та тут у вас, як в парку Горького, красиво». Ради, що все це робиться для людей, для радості, для віддиху, для відпочинку, для наших діток. Тобто вже село розвивається. Слава про красиву та гостинну Однорубівку йде не тільки сусідніми селами, жителі яких приїхали на Однорубівське свято з сім'ями, але й всією областю. Однорубівка – одне з найкрасивіших і найкомфортніших сіл Слобожанщини, говорили гості свята. Такій інфраструктурі можна тільки позаздрити. І добрі справи, завдяки яким процвітають Однорубівка та Золочівщина, не можуть залишитися непоміченими. Я хотів би ще раз сказати, вчора, буквально позавчора, відбулося засідання президії Верховної Ради, і Віктор Іванович Білінський, нагороджений одною з найвищих нагород нашої держави, Верховної Ради України, яка звучить, що за заслуги перед українським народом, почесною грамотою, медаллю нагороджений Віктор Іванович Білінський. Давайте його привітаємо і ще раз побажаємо йому. Це накладає определену ще відповідальність. Ви розумієте, тепер люди ще як-то по-другому ще відносяться. Тобто я розумію, що я дуже ще це відробити. От так. Так що нагорода – це приємна штука, але я її розумію ще як аванс на будущее, так сказати. І вона мене спонукає як-то призадуматися над тим, що треба ще зробити. Подяки за самовіддану працю отримали і селяни. Їх робота сьогодні для країни особливо важлива. Ці люди на це заслужили. Заслужили своєю працею, відданістю, любов'ю до своєї країни. Святкувала Однорубівка до пізнього вечора. Розійшлася сільська громада по домівках і святковим настроєм, і з надією на те, що пануватимуть в нашій незалежній Україні мир та добробут. Село із смачною назвою Паляничники отримало ім'я від слова «паляниця» недарма. Воно розкинулося серед мальовничих краєвидів Богодухівщини. І коли саме сюди з'їжджалися люди звідусіль, щоб намолоти муки на смачні паляниці. Сьогодні ж у селі лише кілька будинків і близько двох десятків жителів. Переважно жіночки літнього віку, до того ж усі родичі. Вони із ностальгією згадують, як в дитинстві бавилися біля красивого, високого дерев'яного млина –
Він стояв у центрі села, а нині скромно сховався у зарослях чагарників. У дитинстві я тут гралася, під млином жмурки грали, а батько мій був мельником. Він малов муку, переходили до його, приносили з сусіднього села і з нашого села, приносили муку, зерно, жито і пшеницю тоді носили. Принесуть, вони, їх така коробка була, вони брали три коробки, принесеш там полкоробки, міру. Зерно набирали, не грішми, гроші тоді не ходили. Ну, і брали мірчиками. Воно. А ми прийдемо, позаглядуємо, де там бачимо круги, які меляться. Камінь на камінь і біжить мукичка. Руку підставиш, попробуєш на вкус. Та й пішов бородою, зроби собі бороду, намажеш мукою, та й пішов далі. От. А під млином була лісниця, тому на лісниці чіплялися, гралися. Побудував вітряний млин у 20-х роках минулого століття місцевий селянин Микола Дайнеко. Він же зроблений, там і одного гвоздика нема, там все з дерева зроблено. Дерев'яні гвіздки, все дерев'яне, там одного гвоздика немає. Отак поробив дід. Зубчики там такі позапилювані. Були в мене там два кольосика воду ще скачав, і досі вони цілі. Такі, такі кольосики проводили, що воно шестеренка так от крутилася. Та. Із дерева, там же треба його випиляти чітко і як то рівно, щоб воно зубчик за зубчик заходило. Цікаво, що сільський майстер не мав освіти, але йому вдалося звести такий вітряк, конструкція якого робила млин універсальним, розповідає родич і тезка людини, яка на початку 20-го століття створила у маленькому слобожанському селі справжнє диво Микола Дайнеко. Він справно служив людям цей вітряк. Люди села Паляничники з навколишніх сел приїжджали сюди, привозили зерно, гречку, просо. Це вітряк багатофункціональний. Він, на жаль, крила зараз не збереглися. Там на фотографії в нас є саме в натуральному вигляді. Вся ця конструкція оберталася на 360 градусів, на градусів, і його можна було вручну крутити. Це ж багатотонна конструкція, але продумана тут інженерна думка, наскільки розвинута була у моїх родичів, що саме там, якщо придивитись раніше, основа млина зроблена на таких шипах, без єдиного гвіздка, і вона не розповзялася. Микола Петрович народився і ріс у Паляничниках. В юності переїхав до Харкова, став військовим. Сьогодні ж пенсіонер все частіше приїздить до рідного села і мріє відбудувати вітряк. Чоловік може розповідати про нього годинами, але останнім часом все більше із болем у серці. Адже вітряк нині майже зруйнований. Микола Петрович дуже сподівається, що знайдуться люди, які візьмуться відбудувати старовинний млин. Цікаво, що колись він був не просто млином, а ще й місцем, де люди збиралися повеселитися. Я пам'ятаю, що багато тут людей було, дітей багато було, розважалися на крилах, каталися. Були такі відважні люди, що чіплялися за крило і 360 градусів на повний оберт крила. Це вниз головою, отакі були розваги у декого із них. І на млині кіно показували, нам безплатно дивилися, то як приїду. Та кіно, біжимо на кіно, та ще безплатно. Скільки тут людей і сиділи, і стояли, і як зберуться коло клуба, багато людей. Жителі Паляничників Миколу Петровича підтримують і з ностальгією дивляться на старі чорно-білі фотографії, на яких вітряк ще не обшарпаний часом, вітрами і дощами. Тому з радістю зустрічають людей, які загорілися ідеєю зберегти вітряний млин. Серед ентузіастів, які на початку хочуть хоча б розчистити територію навколо млина від чагарників, скульптор із села Сінне Андрій Шевченко. Рік тому він переїхав до села з міста, щоб довести, що не тільки Харків може бути культурним осередком, а й звичайне село з його самобутністю і традиціями. Хотім попитатися хоча б зберегти те, що є, тому що... Ну, действительно, таких объектов мало у нас на Слобожанщине. Вот, хочется не потерять то, что осталось. Відома дослідниця історії Слобожанщини, колекціонерка старожитностей та арт-директор галереї «Костюринський провулок» Наталія Нечепуренко теж переймається долею вітряка. За її словами, подібних споруд на Слобожанщині – одиниці. Тому вітряк на Богодухівщині потрібно неодмінно рятувати.
Харьковской области сейчас формируются туристические маршруты. И каждый район должен рассказать о своей легенде, потому что у нас наша земля богата и традициями, и какими-то легендами, и какими-то мистическими интересными вещами. И в Европе вот такие вещи очень берегут, их охраняют, из них делают такие вот туристические, исторические центры, в которых рассказывают об истории своего края. Мы хотим тоже эти традиции возобновить и как-то уважать свою историю. Історія сім'ї, якій належав вітряк, дуже трагічна. Майже всі діти Миколи Дейнеко загинули під час Голодомору. Власника млина репресували. Під час колективізації вітряк став власністю колгоспу і пропрацював приблизно до 60-х років, а потім почав занепадати. Але жителі Палянишників досі пам'ятають ті смачні, запашні паляниці із муки, яку мололи на місцевому млині. Я ще в школу ходив, тут раніше школа була, в школу ходив, так мати і батько працювали тяжко, а я в школу піду, а вона напече саме замісить тісто, поставив піч, натопив піч, пішла зранку на роботу, а я на великій перерві біжу додому, винімаю ці буханці з хлібом і саме складаю. Діло майстра величає, говорить народна мудрість. І справді, вітряк, який звичайний сільський майстер зробив майже століття тому, і досі навіть у занедбаному стані величає його працю. Хочеться сподіватися, що знайдуться люди, які б допомогли відновити його. Адже цей вітряний млин може стати окрасою і однією із візитівок Слобожанщини.